Наш гість сьогодні Віктор Галасюк, голова парламентського комітету з питань промисловості. Вікторе Валерійовичу, вітаю. Доброго дня. Ваша фракція до останнього критикувала пенсійну реформу, говорила, що це буквально геноцид для українців, а зрештою ви її таки підтримали. Чому? А тому, що були враховані наші поправки, ми не просто критикували. 4 години Олег Ляшко проводив нараду фракції, на якій був присутній міністр соцполітики Рева, і наші пропозиції були зачитані під стенограму, зала Верховної Ради їх підтримала. Це, зокрема, дозволило підвищувати чисельність пенсіонерів, які отримали суттєву надбавку до пенсії, на 1,5 мільйона громадян. Більш того, нашою поправкою ми встановили, що жодна пенсія і соціальна допомога в країні не може бути менше за прожитковий рівень. І, до речі, ми домоглися, щоб прожитковий рівень був піднятий не до 1372 гривні, як хотів уряд, а до 1452 гривень, тобто на 11%. Безумовно, і цього мало, але це суттєвий крок. Так, але однією з ваших ключових вимог стояли ви за те, щоб металурги, шахтарі, інші категорії виходили на пенсію раніше за 60 років. А цей ранній вихід на пенсію для них був скасований. Отже, вас це влаштувало? Ми домоглися того, що уряд не підвищив єдиний соціальний внесок для шахтарів, металургів, хіміків, енергетиків. Я думаю, що це дуже суттєво, те, що ми не дали підвищити уряду з 22% до 37% відрахування заробітної платні. А в процесі, я думаю, що ми безумовно будемо вносити і корективи, і реалізація того антикризового плану розвитку економіки, який ми запропонували уряду, президенту і парламенту, воно дозволить в процесі за кілька років переглянути деякі положення пенсійної реформи в тому числі. Для силовиків, зокрема прокурорів, пільговий вихід на пенсію лишили. Будемо сподіватися, що все-таки для більш соціально незахищених ви дійсно щось зможете передбачити. Зокрема, завдяки, я так розумію, так званому промисловому пакету реформ, який ви зараз просуваєте. Серед іншого, там є законопроект «Купуй українське, плати українцям». Ну, це така умовна назва. У державних закупівлях мають бути преференції для підприємств, які використовують українську робочу силу, українську сировину та українські гроші, тобто українські інвестиції. Які шанси, що його ухвалять? Ви його навіть ще не зареєстрували. Але шанси дуже високі, тому що ми з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії його ініціювали, і вже понад 30 народних депутатів, в тому числі вже 10 голів комітетів підписали цей законопроект, дуже потужний авторський склад, і ми зараз боремося за його реєстрацію. Його ідея полягає в тому, що той, хто використовує, той виробник, який використовує українську робочу силу, українську сировину, енергію, матеріали і кредити, буде отримувати цінову перевагу. Цей закон не дозволить, щоб повторялися такі ситуації, коли Київ купує польські вагони ПЕСА, які на 1000 гривень дешевше на величезному замовленні 2-мільярдному, замість того, щоб купувати львівський «Електрон», запорізького виробника, дніпровський «Татра-Юг» і так далі. Тобто це дуже конкретна і дієва формула, яка дозволить запустити відродження української промисловості. Купуй українське, плати українцям. Подивимося, чи вдасться його ухвалити, але ухвалити закон ще не означає, що він набуде чинності і буде ефективно працювати. Зокрема, було ухвалено закон про створення експортно-кредитного агентства. Він ж по-іншому називався, але він передбачав створення агентства, яке би дозволив українським виробникам ефективніше продаватися на іноземних, на зарубіжних ринках. Пройшов час, минуло 9 місяців, він мав бути створений ще у влітку, у серпні, так. А віз і нині там. Да, ви праві, уряд, і передусім це відповідальність економічного боку уряду, Міністерства економіки, зірвали строки реалізації цього закону. Тобто досі експортно-кредитне агентство не створено, але ми мали нараду з Володимиром Борисовичем Гройсманом, з Олегом Валерійовичем Ляшком, і прем'єр особисто пообіцяв, що протягом найближчого часу, вже протягом місяця-двох, в Україні буде створено експортно-кредитне агентство, як того вимагає закон. Українські виробники отримують дешевші фінансові ресурси в банку, можуть конкурувати і вигравати замовлення на закордонних ринках. Що це означає? Що українська продукція машинобудування, літаки, вагони, кораблі будуть продаватися за кордоном, давати робочі місця українцям суттєво вищою заробітною платнею, ніж сьогодні в країні. Буде... А гроші на це є? Мають бути мінімум 200 мільйонів, а гроші в проєкті бюджету на це передбачені. Безумовно, цього замало. І ми, до речі, запропонували прем'єру, де взяти кошти. Треба звернутися до Світового банку, треба звернутися до наших партнерів-донорів, і вони дадуть кошти на роботи експортно-кредитне агентство, як це було попередні роки, для того, щоб підтримати українського виробника. Ще... Це абсолютно реально і буде зроблено найближчим часом. Ще таке запитання, це так само цікаво для українських виробників, українських працівників. Підвищення тарифів на вантажні перевезення «Укрзалізниці» нині розглядається на рівні 15% вже із жовтня. Коли і наскільки, зрештою, це підвищення відбудеться? Тому що спочатку говорили про 22%. От які зараз переговори? Чи йдуть вони переговори з бізнесом? Да, безумовно. І команда Радикальної партії відстоює, щоб тарифи ці штучно не підвищувалися.
Ми наполягаємо на тому, що, по-перше, на майбутнє має бути обмеження індексації тарифів. Та? Тобто тарифи на вантажні перевезення не можуть зростати швидше, ніж росте індекс промислових цін. Тобто здорожчає продукція, яка перевозиться, логічно, є куди підвищувати тарифи. Не здорожчає, не можна підвищувати. Але більш того, ми запропонували, як Укрзалізниця може кілька років взагалі не чіпати тарифи, де взяти кошти для розвитку інфраструктури, купівлі вагонів і так далі. Треба провести корпоратизацію Укрзалізниці, продати 10-20% Укрзалізниці як підприємства стратегічному інвестору. Це дасть кілька мільярдів, кілька мільярдів доларів. Я думаю, що при відповідних перемовинах такий покупець може знайтись. Я не буду зараз називати конкретні назви, але попередня інформація є, що може бути така зацікавленість. І це дозволить Укрзалізниці. Зрозуміло, що це дозволить мати гроші Укрзалізниці. От ви звернулися до прем'єра, до профільного міністра. Вони таку ідею підтримують продавати виконуючий обов'язок Укрзалізниці Кравцов сказав, що це дуже слушна ідея. Я сподіваюся, що найближчим часом ми матимемо спілкування з прем'єр-міністром з цього приводу. До речі, це правильний дуже підхід, і це альтернатива приватизації. Треба не продавати, не розбазарювати державне майно, а треба робити корпоратизацію, віддавати інвестору за гроші 10-20%. Інвестор буде зацікавлений в успіху України. Це буде спільний виграш. Дякую за розмову. Віктор Галасюк, голова парламентського комітету з питань промисловості. Дякую.